вчинених за побиття студентів на Майдані Незалежності вночі, в ніч на 30 листопада. Тому я цю пісню присвячую тому, щоб нам не прийшлося чекати до весни. Це все треба вирішувати набагато швидше, набагато жорсткіше і в справедливий спосіб. Нагіля, всі там будуть. Отже, до весни, поїхали. До нових зустрічей! Дякую, Донецьку! А у Києві там дійсно марш мільйона! Там уже є мільйон, важко порахувати, все є! Київ, Харків разом! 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 Там зараз іде мітинг, дуже багато людей кажуть. А зараз я хочу надати слово публіцисту Світлані Філоновій.